12 березня, п'ятниця, на годиннику 13:00. Новини на Одеса Лайв. У студії для вас працює Аліна Пістол. Мої вітання. У цьому випуску говоримо про таке. На Одещині в селі Крижанівка сталося самогубство. Про це повідомляють місцеві. Чоловік вистрибнув з вікна. На місці працюють поліцейські та медики. Причини наразі з'ясовують. Суховантаж, який 11 березня затонув біля берегів Румунії, розламався на хвилі. О 5 ранку судно подало знак SOS, і за 2 години воно затонуло. Причини дві – шторм і недотримання капітаном із судноплавною компанією правил безпечної експлуатації. Про це повідомляє речник Міністерства закордонних справ Олег Ніколенко. За його словами, висота хвилі була 4 метри. Що стосується тих, хто вижив, їх здоров'ю більш ніщо не загрожує. Моряки прибули в порт Констанца, де проходять медогляд. Стан жінки, яку евакуювали вчора в лікарню, стабільний. Нагадаю, в Чорному морі затонув суховантаж. Загинули 2 людини. Одного моряка досі не знайдено. Загалом на борту перебували 13 людей, 12 чоловіків та одна жінка. Всі вони українці. А от пірати в Гвінейській затоці атакували танкер з українцями на борту. Сталося це біля берегів Нігерії. Озброєні розбійники напали на танкер «Давід Бі», що під прапором Мальти. 15 з 21 члену екіпажу викрали. Про це пише ресурс питань безпеки на морі TradeWinds. 6 членів команди залишили на борту, на якому вже працює співробітники Служби безпеки. Група з 9 піратів висадилася на борт танкеру, що перевозив хімічні речовини і взяла заручників. Під час нападу судно перебувало в 9 морських милях від східного кордону нігерійської виключної економічної зони, що є особливо небезпечним місцем, бо там не діють регіональні сили безпеки. Чи є серед захоплених українці, поки невідомо. Тим часом в Одесі поліція затримала 2 чоловіків. Ці підпалили авто на вулиці Жуковського. Один з підозрюваних облив майбах легкозаймистою речовиною, інший спостерігав за обстановкою. Вогонь загасили перехожі. У пожежі, на щастя, ніхто не постраждав, а самих правопорушників шукали кілька місяців. Затримані виявилися раніше судимими мешканцями інших областей України. Відомили про підозру за частиною 2 статті 28 та частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України. Одному з чоловіків суд обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Відповідно до санкції статті, за умисне пошкодження майна шляхом підпалу зловмисникам загрожує до 10 років позбавлення волі. Півзахисник одеського чорноморця Максим Брагар отримав виклик до молодіжної збірної України Ю-21, яка проведе міні-збір та зіграє в товариському турнірі «Анталія Кап 2021» у Туреччині. Участь в змаганнях візьмуть 6 молодіжних збірних, кожна з них зіграє по 3 зустрічі, а трофей дістанеться команді, яка набере максимальну кількість очок. Суперниками підопічних Руслана Ротаня будуть Болгарія, Узбекистан і Словаччина.